Повертається програма «Саба» в ефір телеканалу АТР. Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяли, ми продовжуємо говорити про політику. Вітаємо наступного гостя в нашій студії. Це політолог Кирило Молчанов. Доброго ранку, пане Кирило. Власне, наступну новину, яку хочемо обговорити з вами, це нові посади, відповідно, нові кандидатури на аудитора НАБУ. Але спершу, ніж ми будемо це обговорювати, давайте подивимося сюжет про події цього дня в історії. У ніч 8 лютого 1904 року 10 японських есмінців атакували російську ескадру на військовій базі в Китаї. Це сталося після того, як Росія відмовилася прийняти японський план розділу сфер впливу в Маньчжурії та Кореї. Під час обстрілу було знищено 2 есмінці і крейсер. Так розпочалася російсько-японська війна, яка була формально оголошена 10 лютого 1904 і тривала близько року. У цей день 1924 року у місті Карсон, штат Невада, відбулася перша у США страта у газовій камері. Жертвою став Тонг Лі, член китайської банди. Його визнали винним у вбивстві члена іншої банди. Отруйний газ вважався у Неваді більш гуманним засобом страти, ніж повішення, розстріл чи електричний струм. 8 лютого 1984 року у югославському місті Сараєво, а нині Боснія і Герцеговина, почалися 14-ті зимові Олімпійські ігри. У них брали участь понад 1500 атлетів з 50 країн. Медальний залік виграла збірна Німеччини, яка виборола 9 золотих, 9 срібних і 6 бронзових медалей. Цього дня 1828 року народився французький письменник Жюль Верн. Його ще називають батьком наукової фантастики. Він написав 20 тисяч льє під водою, навколо світу за 80 днів, таємничий острів та діти капітана Гранда. Пішов із життя видатний письменник 24 березня 1905 року. Ну а тепер до головних подій і, відповідно, новина про те, що антикорупційний комітет Верховної Ради запропонував аж 3 кандидатури на посаду аудитора НАБУ. І, відповідно, це колишній прокурор США Марту Борщ, колишній прокурор Іспанії Карлос Кастресан та професор Академії адвокатури Сергій Гончаренко. От, пане Кирило, ваша оцінка і, взагалі, що ви думаєте з цього приводу? Будемо дивитися, оскільки це ж не перше вже подання. Ми бачили і минулого року баталії, хто буде перевіряти НАБУ. І від цього досить багато залежить, оскільки є таке розуміння, що якщо депутати будуть призначати якогось там українського аудитора, то є великий ризик, що він просто буде нівелювати роботу самого цього органу. Хоча я не є захисником НАБУ, є досить багато питань і про ефективність їх діяльності, і про те, що, наприклад, вони ж там були і шкарпетки, які закупали по 400 гривень. Тобто було б цікаво подивитися, куди йдуть близько 700 мільйонів бюджетних коштів щороку на їх утримання. Але мені здається, що ми просто бачимо заполітизацію цього процесу на всіх рівнях. Там ж подають одного кандидатуру від президента, там скільки мені відомо, від парламенту, і ще третій, здається, від уряду. І ось вони якось будуть це груповим способом робити цей аудит. Тому подивимось, в принципі. Мені здається, що так, як майже вже 2 роки пан Ситник займає цю посаду, йому було б варто вже подумати, як він буде обґрунтовувати, наприклад, який результат, точніше, відсутність результату у вигляді якихось вироків у судах по навіть тим справам, які вони вели. Ваш прогноз стосовно того, як це все буде в подальшому розвиватися, тому що ми прекрасно пам'ятаємо події там весни 2017 року з кандидатурою Найджела Брауна і усі ці сварки, але тим не менше, не знаю, от ваш прогноз і ваші думки з цього приводу, наскільки болісно це буде цього разу? Я думаю, буде та ж сама картина. Буде кулуарні торги в парламенті, хто буде кого підтримувати. Я не виключаю, що якщо це буде знову провалено, то ми побачимо, що наші західні партнери будуть виказувати якісь багато запитань і, мабуть, вимагати прийняття цього аудитора, також як вони вимагають, наприклад, закон про антикорупційний суд. Тобто буде збільшувати тиск ззовні.
Про антикорупційний суд ще обов'язково запитаю. Це вже тепер моє хобі таке питати в кожного нашого гостя в студії, що він думає про антикорупційний суд. Але знову ж таки, от на даному етапі, що можна сказати про оці кандидатури? Вже можна в принципі визначити, хто там буде матиме більшу підтримку, хто меншу, чи ще не можна так завчасно? Це стверджувати? досить умовно, але якщо брати навіть без прізвищ, то ключова боротьба вона йде безпосередньо по лінії, хто буде контролювати цих аудиторів. Це що буде зовнішні сили контролювати, чи це буде внутрішні сили контролювати. І від цього буде залежати, чи буде пан Ситник нервувати, чи не буде. Так, тому що, в принципі, ми бачимо, що він більше підтримується якраз таки нашими західними партнерами. Вони були ідеологами створені НАБУ, і він літав в Вашингтон в грудні на тиждень. А в Верховній Раді взагалі хотіли навіть змінити вже законодавство, щоб можна було його, в принципі, просто більшістю відправити у відставку. Тому ось я так розумію, що та ініціатива була провалена, тому що була міжнародна реакція негативна. А зараз ось буде намагатися, напевно, все ж таки, щоб аудитор він був афільований з українськими внутрішніми політичними силами, так, і видав якийсь негативний аудиторський звіт. Пане Кирило, зараз хочеться перейти безпосередньо до теми роботи самої Верховної Ради, тому що насправді я чудово, прекрасно пам'ятаю промови там Парубія, наприклад, перед Новим роком, обіцянки, що буде там наступної сесії, прогнози і так далі. І це дійсно якісь серйозні питання там стосовно того самого антикорупційного суду, кадрові питання і так далі. І здавалося, що ці питання матимуть нагальний, першочергово розглядатимуться в парламенті, але тим не менш. Ми зараз бачимо, що вчора розійшлися, тому що надто мало було, не могли голосувати. Тому що половина поїхала, хтось захворів, хтось на сніданку, молитовному молиться з Трампом. Тобто, як ви оцінюєте взагалі таку роботу? Чому це так? Просто розтягують процес чи, я не знаю, так склалося? Якщо взагалі казати, то, в принципі, це скликання Верховної Ради, ця каденція, вона одна з найменш ефективних. Там ми бачили, такого навіть не було в минулих роках, коли ми бачимо постійне переголосування, постійні сигнальні голосування, відсутність кворуму, небажання ходити навіть в мінімальній кількості на засідання. Але ж ми бачимо, що навіть не приймаються, по суті, рішення, які завжди були цікаві, так, кадрові рішення. Ми бачимо, що у нас вже, як мінімум, немає повноцінного міністра здравоохорони, так, немає міністра аграрної політики, міністра інформаційної політики, голови Нацбанку, повноцінного фонду держмайна, Рахункової палати, Державної фіскальної служби. Тобто є велика купа вакансій, які можна було б хоча б розподілити, щоб вони почали повноцінно працювати. Оскільки, наприклад, якщо брати по тому ж Національному банку, у нас дуже багато кажуть про те, що не даються транші МВФ, тому що там не виконано рішення по антикорупційному суду, по приватизації, по підняттю тарифів на газ. Але, відверто кажучи, МВФ взагалі досить рідко співпрацює з країнами, де немає повноцінного голови Нацбанку. Тому що немає з ким вести перемовини. З виконуючим обов'язки не хочуть особо розмовляти. Стосовно кадрових питань, насправді спочатку якось ця тема піднімалася, досить активно говорили про посаду омбудсмена нового, те, що ми його потребуємо, заміни і все таке. Зараз нібито таке затище. Я розумію, що ЦВК і все таке інше, воно вийшло на першу сходинку. Так, але тим не менш, про омбудсмена, що ви можете сказати, які прогнози тут? А про омбудсмена там наразі поки що немає домовленості між блоком Петра Порошенка і Народним фронтом, оскільки Народний фронт хоче, щоб це була їх людина, щоб вони могли повністю на собі замкнути всю вертикаль. Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції, омбудсмен. Ось, і щоб ніхто не міг потім з правозахисників жалітися, наприклад, на якусь бездіяльність чи тортури з боку тих же правоохоронців. Тому блок Петра Порошенка, відповідно, хоче свою людину поставити, щоб якось це розбавити. Мені здається, це теж одне з питань, яке ми ще будемо досить довго бачити, тому що поки що немає якоїсь згоди, хто може очолити цей напрям діяльності. Стосовно того, що зараз взагалі відбувається з коаліцією, хочеться поговорити, тому що нещодавно, позавчора, якщо я не помиляюся, вийшли два народних депутати з фракції БПП, це Кишкар та народний депутат Кривенко. Вам взагалі щось відомо зараз достатньо? У нас взагалі є коаліція? У нас є достатня кількість? Це питання постійно задається спікеру Парубію, але він каже, що в нього немає повноважень надавати якісь підписи чи якісь відповіді
відповіді. Хоча якщо рахувати чисто математично по головах, то там близько 217-216 сумарно у блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Тому, в принципі, коаліції немає не де-факто, не де-юре. Просто ніхто не хоче про це заявляти офіційно, оскільки тоді постає питання, що потрібно або формувати нову, або йти на якісь перевибори, на що немає політичної волі зараз. Ось казати, це, до речі, теж відсутність фізичного кворуму не дає можливості оперативно приймати рішення в парламенті. Тому, до речі, всі ті ж багато кадрових питань вони теж підвисли, тому що там інші фракції не хочуть підтримувати представників влади, оскільки вони хочуть теж якусь квоту, наприклад, там отримати або в тій же ЦВК, або в тому ж, наприклад, Нацбанку на рівні заступників, або в Рахунковій палаті, або в інших міністерствах. І відповідно тому ми не бачимо повноцінної роботи виконавчої влади. Ну, от дуже цікаво, ви говорите про те, що задають постійно це запитання про БІО, але він не відповідає. І в мене наступне запитання. Як ви вважаєте, от доки це буде тривати? Тобто, ми всі прекрасно розуміємо, що це вигідно владі, тому що таким чином ніби замовчувати це питання, але тим не менш, як довго це триватиме? Чи це ми будемо терпіти геть аж до виборів і просто мовчати і нічого не робити? Говорити про антикорупційний суд. Ну, скажімо, ми бачимо, що і по соціології вже як мінімум половина українців вважає, що потрібно все ж таки було піти на додаткові вибори, оскільки довіра до цього складу Верховної Ради, вона складає там, до 10%. Так, є повна недовіра діяльності парламентарів. І, в принципі, ми чуємо періодично голоси і в Раді. Наприклад, той же опозиційний блок каже, давайте вже підемо на перевибори, це буде найкраще рішення, щоб хоч якось розрядити ситуацію в країні, тому що вона, в принципі, накалюється. Але кого переобрати? Але біда в тому, що там той же Народний фронт категорично проти, оскільки в них дуже низькі рейтинги. Блок Петра Порошенка теж не хоче, йому це не потрібно. Там, наприклад, Батьківщина вважає, що краще почекати, бо через рік можна більше буде набрати голосів. Тому на сьогоднішній день, я думаю, в принципі, це було б позитивним рішенням для країни, але напевно, не буде політичної волі в більшості, щоб скласти ці 150 мандатів, так, і можна було оголосити дострокові. Як ви вважаєте, якісь значущі рішення, реальні дієві законопроекти, вони будуть прийматися до виборів? Тому що, якщо чесно, так от аналізуючи цю всю ситуацію загалом, це стосовно там законопроекту надто важливого, який, принаймні, нам про це говорили, про деокупацію або реінтеграцію, зараз про національну безпеку, от постає питання. Просто складається таке рішення, що або будуть вноситись постійні правки, або затягування процесу, і насправді, грубо кажучи, парламент зараз буде бездієвим. Я думаю, що до виборів це близько по парламентських, це 1,5 роки. Будуть однозначно виноситися на голосування антикорупційний суд, буде виноситися на голосування, напевно, земельна реформа. Буде виноситись на голосування, я так вважаю, ще питання по приватизації. Також, напевно, ми побачимо, звичайно, це буде бюджет. І, в принципі, я все ж таки вважаю, що кадрові питання, вони будуть протягом цього року хоча б частково проголосовані. Стосовно, не знаю, найближчих прогнозів, цей тиждень вже зрозуміло, там добігає кінця, дай Бог, аби сьогодні зібралося достатньо депутатів і змогли принаймні відкрити засідання, але стосовно наступного тижня пленарного, які у вас є прогнози, які думки з цього приводу? Напевно, ми все ж таки побачимо, що в першому читанні спробують розглянути цей закон про антикорупційний суд, але я не впевнений, що він буде проголосований відразу. І напевно, все ж таки першим питанням з кадрових це буде питання про повноцінного призначення голови Національного банку пана Смолія, оскільки все ж таки цього вимагає ситуація, так як Гонтарєва, ми знаємо, наприкінці минулого року попала в дуже значний міжнародний скандал з Аль-Джазірою, так, де, в принципі, її прив'язали, що вона, начебто, її структури свого часу допомагали відмивати 1,5 мільярда коштів, які приписують колишньому президенту. Тобто після цього президент був вимушений все ж таки внести Смоля, оскільки це досить суттєвий удар по репутації як глави держави, так і генерального прокурора, який начебто щось там конфісковував, хоча вже не зрозуміло, що там були ці кошти, чи не були. І плюс це ще й б'є
по всій лінії роботи прокуратури за останні роки по справі так званій про Держзраду Януковича. Да? Ви минулим гостем я чув, обговорювали, що кінця краю її нема, а ось такі подібні інформаційні бомби, як ось було в Аль-Джазірі, вона, по суті, делегітимізує весь цей процес, оскільки вже не зрозуміло, кому ж тут це треба приміняти цю Держзраду. Там Гонтарю, яка допомагала вимагати, чи Луценко, який не зрозуміло, що конфіскував. Тобто це все б'є по цим напрацюванням, і мені здається, що ось тому від Гонтарєва потрібно швидко було позбавитись президенту, щоб МВФ все ж таки міг поновити цю програму кредитування. І тому, от, я думаю, кадрове питання по Нацбанку, воно буде одне з найперших вирішено, навіть раніше, ніж ЦВК. Ну, така досить сумнівна швидкість позбавлення Гонтаревої посади, тому що вже 9 місяців людина перебуває у відпустці. Хоча виконувати обов'язки, взагалі на посаді бути при виконуючому обов'язки має право людина лише протягом 2 місяців, якщо я не помиляюся. 2 або 3. 2 або 3 – це вже 9. І жодним трудовим кодексом не передбачена відпустка по 8 місяців. В принципі, я вважаю, що і так було б і далі, оскільки Гонтарева досить влаштовувала Петра Олексійовича Порошенка, тому що це одна з найближчих до нього осіб. Але я ж кажу, що цей скандал з Аль-Джазірою став каталізатором, щоб все ж таки це питання було пришвидшено, і ми побачили повноцінного голову Нацбанку, з яким вже буде вести перемовини всі наші міжнародні кредитори. Якщо ми вже почали говорити про зраду Януковича, про весь цей процес, от хочеться почути вашу думку, тому що, от, наприклад, наша попередній спікер Олександра Решмеділова, вона переконана, що це дуже хороший такий позитивний показовий момент, і те, що допити ведуться, і та інформація, яку ми отримуємо. Ваше бачення от цього всього процесу? Тут треба розбиратися, для кого позитивно, оскільки однозначно він є негативний, в принципі, до лінії обвинувачення, до лінії Генеральної прокуратури, оскільки ще в травні минулого року Луценко казав, що це буде досить швидке рішення до Дня Незалежності. Вже пройшло, напевно, до наступного Дня Незалежності менше залишилось часу. Якщо подивитися, як проходить засідання, ми бачимо, що це прилетілося якийсь, можна сказати, і фарс, оскільки ті високопосадовці, які дають покази, там вже були Аваков, Яценюк, ось вчора Наливайченка. Вони, в принципі, по суті, навіть часто суперечать друг другу, так, путаються в своїх показах. І там вчора, наприклад, коли на той час, на весну 2014 року, міністр оборони Тєнєв казав, що було прийнято рішення на РНБО Пашинським та вже нинішнім міністром оборони Полтораком про те, щоб не вводити військовий стан та, по суті, здати Крим без бою. Ну і такі покази, вони, по суті, знову ж таки б'ють по лінії обвинувачення, оскільки тут якась вже солідарна відповідальність, а хто ж винен взагалі, що ми втратили Крим. Так, чому на той час силовики вони бездіяли, жодних наказів нашим військовим в Криму не поступало. І ось ми бачимо, що якщо спочатку не було жодної, здається, ні в кого сумнівів, що вирок буде обвинувальний, так і буде швидкий, то зараз вже закрадаються сумніви, що це не розвивалася ця справа взагалі. Так, тому що досить багато виникає нових подробиць, які досить неприємні для багатьох нинішніх вже українських можновладців. Тому я не виключаю, що може бути і досить цікаві сюрпризи у цій справі і далі. На вашу думку, як довго це ще триватиме? Там ще треба допросити, наскільки мені відомо, 18 свідків. Так як засідання проходить раз в тиждень, я думаю, може до Дня Незалежності найближчого це і буде вирок, але враховуючи, скільки там було вже процесуальних порушень, так, скільки було різного тиску на суд, я не виключаю, що просто навіть адвокати, вони вже зібрали досить багато цих фактів, щоб просто оскаржувати це в європейських судових інституціях, в ЄСПЧ, оскільки те, що можна принести в Печерський чи Оболонський суд, це зазвичай не сприймається в європейських судах. Тому мені здається, що в принципі сама лінія, яку вибрала прокуратура, вона була помилковою. Можна було там що завгодно вміняти колишньому президенту, там і перевищення службових повноважень, там якісь корупційні діяння, так, і можна там суд по Укртелекому, так, по Майдану. А чому саме взялися за Крим, взагалі не зрозуміло, оскільки це, напевно, найменша сильна лінія, так, найбільш слабка справа. І тому, здається, що Луценко може досить серйозно прорахуватися. Якщо, наприклад, ми і далі будемо безкінечно наблюдати цей процес, який делегітимізує взагалі, по суті, обвинувачення і знову ж таки ставить досить неприємні питання, а що ж трапилось навесні 2014 року, чому Україна, по суті, так втратила бездарно Крим.
Я вас зрозуміла. Ну, на жаль, пане Кирило, це все, що ми встигли з вами сьогодні обговорити з цієї теми. Політолог Кирило Молчанов з нами говорив на політичні теми. Це все, про що ми встигаємо поговорити сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Без Крим, Сербісліги, Чун Челишамас. І команда АТР робить усе, аби останню інформацію ви дізнавалися першими. Тож будьте з нами.